З кожним вдалим ураженням російського нафтопереробного заводу можна почути риторику від Заходу про глибоку стурбованість. США вважає, що атаки України по російським НПЗ можуть вплинути на світові енергетичні ринки, а ще є цивільними цілями. Звичайно, ці атаки можуть мати негативний вплив на глобальну енергетичну ситуацію, тож, відверто кажучи, я вважаю, що Україні краще зосередитись на ураженні тактичних та оперативних цілей, які можуть безпосередньо вплинути на хід бойових дій. На слова міністра одразу відреагував сенатор Том Коттон. Він заявив, що в адміністрації Байдена стримують Україну від ефективних дій із політичних міркувань. Аналітики кажуть, США намагаються балансувати, щоб зменшити доходи Росії, які допомагають фінансувати ведення війни, та водночас, аби на світові ринки надходило достатньо енергоресурсів. На території і України, і інших держав, і Російської Федерації нафтобурильна промисловість. Будь ласка, відкривайте свої установки, починайте качати нафту, і одразу ціна на нафту буде падати. Якщо ви не хочете використовувати свою нафту, будь ласка, домовляйтеся про збільшення добичі нафти з країнами ОПЕК. Але не треба говорити Україні, що вона створює начебто, вона є причиною начебто ось якоїсь там кризи. Колишній спецпредставник США Курт Волкер вважає, Україна має продовжувати виводити з ладу нафтопереробні заводи на території країни-агресора Росії. Нафтопереробні заводи на території Російської Федерації являються законними військовими цілями для українських збройних сил, і ми, поважаючи наших партнерів, використовуємо для ураження цих цілей лише зброю, яка вироблена в Україні. Для того, щоб нас потім не звинувачували, що ми там щось порушили в домовленостях. Це лише українські розробки і це українські вироблені ці БПЛА, які летять і уражають цілі. Помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки заявила, що удари по НПЗ РФ – законна ціль. Проблема нападу на критичну інфраструктуру полягає в тому, що ми маємо занепокоєння, оскільки Україна дотримується найвищих стандартів дотримання законів збройних конфліктів. І це один із елементів європейської демократії. На тлі дискусій про доречність атак російських нафтопереробних заводів міністр закордонних справ Литви нагадав про події Другої світової війни. Під час Другої світової війни союзники розбомбили нафтобази нацистської Німеччини як головну військову ціль. Тільки у березні дрони атакували об'єкти РФ щонайменше 14 разів. Удари вивели з ладу частину обладнання НПЗ. Виробництво бензину в Росії впало, а ціни на нього почали зростати. На думку аналітиків, атаки дронів по НПЗ можуть більше вплинути на російську економіку, ніж санкції, які значною мірою обходять стороною енергетичний сектор.